запис. І традиційних вітань всім учасникам і учасницям. Сьогодні у нас буде двомовний вебінар, тож я буду по кілька реплік буквально для того, щоб пані Оля перекладала для нашої спікерки і в зворотньому напрямку тоді перекладала для нас. Вітаємо всіх учасників та учасниць на вебінарі, який сьогодні організувала команда проєкту «Твій сімейний лікар» у партнерстві із Глобальним альянсом медичних знань. It's a pleasure to have everyone joining this webinar organized by our alliance, and today we will be talking about the palliative care. So welcome everyone. Я Оксана Мосієнко, є лідеркою напряму розвитку спільнот та роботи з друзями бренду і представляю тут команду проєкту «Твій сімейний лікар». So my name is Oksana Mosiyenko, and I will be leading this seminar, and I'm the representative of one of the charitable foundations here, which is called Your Family Physician. Як я вже і сказала, що сьогоднішню зустріч ми зорганізовуємо разом із паном Олегом Дов'яком, він тут ось є, теж, напевно, скаже кілька слів нам, і разом із громадською організацією «Глобальний альянс медичних знань». Пане Олеже, напевно, кілька вітальних слів. Чи є доєдналася пані Неля як засновниця, власне, цієї організації лікарської? So we are organizing this seminar together with the Global Alliance of Medical Knowledge, and Mr. Oleg Dovyak, who is the representative of this alliance, is present here as well today with us. Так, усім доброго дня. Якщо пані Нелі немає, то я розпочну. Всіх вітаю на сьогоднішньому вебінарі. Дуже радий, що до нас долучилася, власне, пані Сара Слатер, американська лікарка, яка працює у Dana-Farber Cancer Institute. I have a pleasure to greet everyone today in this seminar, and we are so pleased and grateful to Dr. Sarah for joining us today and for finding time to give us the seminar and share her experience in palliative care. Thank you. Так, я переконаний, що ті знання, які сьогодні передасть пані Сара, дуже будуть корисними і цінними для українських лікарів, які сьогодні тут зібралися з усіх куточків країни, це як з західних областей, так і зі східних, центральних. Тож, власне, паліативна допомога і цей досвід США, це буде дуже пізнавальним. I'm pretty sure that the seminar is invaluable in terms of the knowledge we will get for every single representative from every single corner of Ukraine, as palliative care is a developing branch of medicine in our country. So we are all looking forward to hear the information that will help us to improve our care. Так, і дякую, пані Саро, за те, що готові ділитися своїми знаннями і що сьогодні будете розповідати. And thank you again, Dr. Sarah, that you are here and ready to share your knowledge with us. We really value that a lot. Thank you so much for that introduction. I wanted to introduce myself and explain my background a little bit. Дякую щиро за запрошення. Дякую щиро за можливість бути сьогодні з вами. Я хотіла представити себе і трошки розповісти про себе. I practice oncology at Dana-Farber Cancer Institute in Boston. But before I did my oncology training, I did training in palliative care and have practiced palliative care since I did my palliative care fellowship. That's fine, thank you. So, я є лікарем-онкологом і працюю, власне, в Dana-Farber інституті, тобто онкологічному у Бостоні. Але перед тим, як розпочати свою діяльність у сфері онкології, я, власне, завершила тренінг, тобто і маю досвід роботи в паліативній допомозі.
I also work for a global health organization in Boston, and we help to support oncology and palliative care programs in Haiti and Rwanda as well. Я також працюю в Інституті глобального здоров'я так в Бостоні, і ми, власне, підтримуємо ініціативи, так, що стосується, власне, сфери онкології та паліативної допомоги в Руанді, так, тобто в країнах, такі, скажімо, які потребують цього. Full disclosure, my training is in internal medicine and not family medicine. But there are many parallels, I think, to our training, and many reasons why I think family medicine physicians are actually better suited to practice palliative care. Щоб просто уточнити, так, тобто основна моя освіта медична, та все ж таки була не зовсім у сімейній медицині, а більше таке, тобто займалася терапією, так, тобто як такою, але в принципі ці галузі досить близько, досить споріднені одна з одною. Ну і є багато причин, чому власне сімейні лікарі, та, тобто які займаються і дитячим, і дорослим віком, є хорошими спеціалістами для того, щоб освоїти паліативну допомогу, тому що більш всеохоплююча спеціальність. In the course of this discussion, I want to introduce some basic principles of palliative care and talk a little bit about pain management if we have time to do so. Сьогодні в часі нашої лекції я би хотіла перш за все представити вам деякі такі загальні принципи, так, тобто надання паліативної допомоги. А також потім, можливо, трошечки поговорити про більш специфічні, так, тобто заходи, якщо в нас буде на це час. I want to acknowledge that how we practice palliative care here in Boston may be very different from how palliative care can be practically implemented in other places, such as the Ukraine. Я, звичайно, буду трошки акцентувати на тому, як ми надаємо і організовуємо надання паліативної допомоги в Бостоні, розуміючи, що, можливо, практики впровадження, так, тобто наших принципів не завжди можуть легко адаптуватися в інших країнах. And I want to acknowledge that I won't know some of the cultural nuances and the practices that are part of your care, but I think that these principles can be adapted to different communities and are meant to serve as more of a guideline. І, можливо, я, направду, не всі нюанси, так, тобто надання медичної допомоги у вашій сфері, у вашій культурі, тобто медичній культурі знаю, та є з ними ознайомлена, але все ж таки я вірю, що ці гайдлайни, так, тобто які я подам сьогодні, ви зможете, тобто, знайти шляхи, тобто їх адаптувати, так, тобто, власне, я не думаю, що це буде настільки складно зробити, щоб адаптувати їх в свою практичну сферу. Пані Олю, я перепрошую, і пані Саро, I'm sorry. Я перед тим, як ми безпосередньо зануримося у тему паліативу, хотіла би іще для всіх учасників, бо бачу, є питання організаційного характеру, сказати кілька моментів, щоб було комфортно далі всім працювати. So, Dr. Sarah, I'm so sorry. There were just a few questions from the audience regarding the organization of our lecture today. If you will allow just to have a minute to give an explanation so everyone kind of understands, if that's okay with you. Sure, yes. Before we go to the main course of the lecture. Yes. So my plan is to talk sort of about palliative care, just sort of the basic practice of palliative care and core concepts. That's sort of initially, that's the plan. Отже, я кажу, тільки закінчується і власне вступ такий, так, тобто доктор Сара хоче сказати, що вона сьогодні, власне, зверне увагу на основні принципи надання паліативної допомоги, так, тобто. And then also to talk a little bit about pain management, recognizing that that's a really big topic and that it's impossible to cover, quickly. І також я хотіла б присвячу трошки часу, власне, розмові про лікування і купування болю, так, больового синдрому, усвідомлюючи, що це надзвичайно обширена тема,
І, звичайно, покрити всі аспекти ми сьогодні не зможемо. Does that help to clarify? Yes, I think. Thank you so much. Okay. Пані Олю, пані Сара, давайте скажемо для всіх учасників, що ми працюватимемо десь орієнтовно годину, і за цей час, окрім основної власне доповіді, виступу, спіча пані Сари, у нас ще буде в кінці серія запитань і відповідей. І для того, власне, задавати питання можна у чаті, а можна буде потім голосом задати вже безпосередньо після викладення основної презентації. Okay, and then there was a question regarding maybe timing and whether there will be a question answer part. So we just clarify to everyone that we will be probably giving a lecture for 1 hour or so, and then there will be a possibility to ask questions for participants. Yes, definitely. And I want people to feel free to ask questions along the way. So if people want to put messages in the chat, we can certainly pause for questions, and it definitely makes it more interesting if we take time to do that. Також доктор Сара наголошує на тому, що запитання вона буде вітати і по ходу лекції, тому що іноді навіть легше в контексті відповісти, так? Тому, будь ласка, колеги, пишіть свої питання в чаті, і ми зможемо зробити перерву, тобто в нашій розмові, і, власне, постаратися відповісти на ваші запитання. So I think we touched on this a little bit. We're going to review sort of definitions and principles of palliative care, a little bit about how that interfaces with family medicine, and talk about pain. Те, що вже ми проговорили фактично, тобто огляд такий загальний нашої лекції, ми будемо говорити про термінологію та деякі принципи надання, власне, паліативної допомоги, як, власне, ми можемо впровадити ці принципи в нашу практику сімейного лікаря, а також коротко проговоримо про лікування больового синдрому. So the WHO definition of palliative care is a type of care that focuses on improving the quality of life of patients and their families by treating pain and other problems, physical, psychosocial, and spiritual, in order to relieve suffering. Якщо ми переглянемо визначення паліативної допомоги, яке дає Всесвітня організація охорони здоров'я, то ми бачимо, вони формулюються наступним чином, що це є свого роду підхід, тобто до надання, скажімо, допомоги чи опіки над пацієнтом, який допомагає нам покращити його якість життя та якість життя членів сім'ї, тобто які, власне, зустрілися на своєму шляху з певними труднощами. І, власне, в першу чергу заключається в тому, щоб позбавити хворого больового синдрому чи інших проблем фізичних, психологічних чи, власне, емоційних. The goal is to improve quality of life, and palliative care is meant to be life-affirming, but also regards dying as a normal process. Звичайно, найважливіше – це покращити якість життя. І, власне, це є основний принцип. Але також паліативна допомога спрямована на те, щоб виробити, тобто підготувати, наприклад, в добрий спосіб пацієнта до розуміння того, що може настати смерть, тобто і, власне, до самого сприйняття, тобто моменту того, що, власне, може завершитися життя пацієнта. And it can be applied early in the course of a serious illness in conjunction with other therapies that are intended to prolong life. І, власне, іноді, власне, прийняття і розуміння того, тобто, що завершення життя може наступити вже досить швидко, якщо ми говоримо про надто важку чи серйозну недугу, то, власне, ця практика підготовки сім'ї пацієнта проходить в паралель до того, як ми практикуємо інші, тобто принципи надання допомоги паліативної. This just to briefly review that the WHO has actually now incorporated palliative care into their guidelines for cancer control programs, recognizing that it is also very important along with screening, prevention, and treatment.
Хочу також просто наголосити, що в guideline, так, тобто Всесвітньої організації охорони здоров'я, тобто які власне спрямовані на те, щоб організувати так і рекомендувати організацію допомоги, надання допомоги пацієнтам з онкозахворюваннями, включені власне також принципи паліативної допомоги поряд з, скажімо, рекомендаціями щодо профілактики, скринінгу, раннього виявлення онкологічних захворювань. Separate from oncology, there's been a recognition that national palliative care program guidelines need to be developed in order to help incorporate palliative care into the public health system. Окрім сфери онкології, так, тобто чимало держав, так, тобто країн розпізнали необхідність впровадження принципів надання паліативної допомоги, взагалі принципи надання допомоги, тобто в інші сфери, так, тобто в іншій медичній галузі. І тому, власне, сфера громадського здоров'я, так, особливо, так, тобто, власне, займається цим актуальним питанням, так, тобто в кожній державі. So the emphasis is on developing laws and regulations to make opioids and other necessary medications available to patients and their families. Зокрема, одним із таких, тобто практичних завдань є, власне, прийняття законів та інших необхідних документів регуляції для того, щоб, скажімо, опіоїдні препарати стали доступними в медичній та надання медичної допомоги, власне, цим пацієнтам. And then promoting education for healthcare providers as well as government officials, patients, and families to better ensure there's universal access to palliative care within the system. Важливою складовою, власне, цих національних паліативних програм є також освітня складова. Тобто, власне, навчання не лише спеціалістів сфери охорони здоров'я, а також представників уряду, самих пацієнтів, їхніх членів сімей, та інших опікунів, які, власне, є дотичні, тобто до пацієнта, який потребує паліативної допомоги. Таким чином, виносячи цю сферу на більш універсальний рівень. So how do we think about this in the context of family medicine? Як ми роздумуємо про паліативну допомогу в контексті сімейної медицини? This is a statement from the American Academy of Family Physicians, basically emphasizing the holistic approach of family medicine that focuses on the well-being of patients, both physically and psychosocially, as well as family, emphasizes continuity of care and quality of life. So it makes family physicians suited to help care for people with end-stage illnesses. Фактично, як до цього підходить Американська академія сімейної медицини? Так? Тобто вони фактично говорять про паліативну допомогу як такий підхід індивідуальний до кожного пацієнта, так? Тобто спрямований на те, щоб забезпечити добробут, і наскільки це можливо фізичний, так? Тобто психологічний та соціальний добробут пацієнта. Також їхній фокус є на сім'ю пацієнта, так? Щоб також передбачаючи таким чином абсолютно постійне надання допомоги, так, тобто на різних рівнях, і знову ж таки з акцентом на те, щоб якість життя, так, тобто була передовим принципом надання допомоги. І звичайно, що сімейний лікар, тобто відіграє свою унікальну роль в наданні допомоги людям з при термінальних станах. And there's been acknowledgement from the academy that this needs to be incorporated into the training of their residents so that the residency programs have guidelines and curricula to help train the new family medicine doctors to help care for patients with life-limiting illnesses. Especially as people are living longer with more comorbid conditions.
Також Американська академія сімейної медицини розпізнала тобто або наголосила на необхідності впровадження освітніх програм, тобто з надання паліативної допомоги в освітню сферу, тобто підготовки лікарів-резидентів або в нашому випадку лікарів-інтернів. Щоб уже з цього моменту, тобто з цього часу, моменту проходження лікарями інтернатури, розпочиналася, власне, практична освітня складова цього проекту, щоб вони себе готували до того, щоб, власне, брати участь в наданні допомоги чи підтримці пацієнтів, які мають важкі захворювання, тобто не боячись, тобто, скажімо, надавати їм допомогу. And this is Dame Cicely Saunders. She's considered the founder of the modern hospice and palliative care movement. She was a nurse and then trained as a social worker and then became a physician. And she opened the first hospice in London in the 1960s. І перед вами, власне, фото пані Дейм Сіслі Сондерс, власне, медичної сестри, яка вважається людини, яка була спершу медичною сестрою, потім соціальним працівником соціальної сфери, а згодом стала лікарем і була першим засновником хоспісу в Лондоні. And the reason she opened this hospice was to have a place where patients could go, where they could receive pain and symptom relief, along with holistic care to try and meet the social, psychological, and spiritual needs of patients and their families as they were going through the dying process. І причиною, чому, власне, вона вирішила відкрити такий заклад хоспіс, тобто стало, власне, пошук пацієнтами багатьма місця, куди б вони могли прийти, тобто і отримати, перш за все, допомогу, симптоматичну допомогу, зокрема, власне, якось купірування больового синдрому, але окрім того, щоб і їхня сім'я, і самі пацієнти могли отримати також і психологічну підтримку, психологічну допомогу, тобто на шляху боротьби з їхньою недугою, яка часто, скажімо, тобто була смертельною недугою. So there are many different definitions of palliative care. Most definitions include the importance of responding to and relieving all kinds of suffering. Багато є визначень, тобто паліативній допомозі. Більшість із них свій акцент покладають на те, щоб, власне, отримати відповідь, пацієнт мав відповідь, тобто на запропоновану допомогу, яка допомогла би просто зменшити його страждання, тобто і біль, який він відчуває. But there's also an acknowledgement that it is important to attend to both the patient and the family to help establish goals of care and help to coordinate care between specialists and different sites of care. Але, звичайно, в цих визначеннях обов'язково згадується про сім'ю, тобто, яка відіграє важливу роль в наданні допомоги, в тому, як правильно, скажімо, власне, налагодити зв'язок, тобто і комунікацію між сім'єю та усіма іншими спеціалістами медичних та немедичних сфер, які беруть участь у опікуючись даним пацієнтом. So this is just another way of looking at sort of the broad scope of palliative care and the fact that when patients are facing a life-limiting illness, that the attending to physical suffering is just one part of caring for the whole patient. And so our goal is to try to help the patient understand their disease, the likely trajectory of their disease, as well as providing care and support for the family around them. І ще один слайд, який демонструє, напевно, повний спектр, тобто усіх складових надання паліативної допомоги, наголошуючи на тому, що окрім фізичної допомоги пацієнта, тобто чи турботи, скажімо, про його фізичне здоров'я, ми маємо обов'язково подбати про те, щоб проговорювати з пацієнтом, тобто пояснювати йому
надавати інформацію про його захворювання, про перебіг його захворювання, що пацієнт, якщо він усвідомлює, міг розуміти, власне, те, які труднощі його чекають на шляху. Також постійне спілкування, власне, з сім'єю, про що вже раніше говорилося, так, для того, щоб в них було розуміння того, в якому напрямку, скажімо, рухається пацієнт і з якими труднощами він зустрічатиметься на шляху. Palliative care is a very interdisciplinary service. So physicians and nurses, of course, are seeing the patients and helping with pain and symptom management, but there are many other team members who can help to support patients and families, including social workers, chaplains, therapists, community health workers, that can all be very integral to the patient's care. Хочу наголосити на тому, що паліативна допомога, так, тобто це, власне, міждисциплінарна допомога, адже окрім медсестер та лікарів, так, тобто інші люди також можуть бути, інші спеціалісти можуть також брати активну участь і мають брати активну участь, власне, в опіці над таким пацієнтом. В першу чергу це є працівники соціальної сфери, це є капелани, так, тобто або духовні наставники, це є фармацевти, це є представники інших організацій, скажімо, громадського здоров'я. And I realize that not every palliative care team will have all of these team members. It depends a lot on the resources available in your community or at your particular hospital. But just to acknowledge that these different team members can bring different skills to the care for your patients. І я усвідомлюю, що, мабуть, не кожна клініка, не кожен центр так може мати можливість і ресурс включити в команду, так, тобто надання паліативної допомоги пацієнтам всіх спеціалістів, перечислених на даному слайді. Але хочеться показати таку, тобто фактично ідеальну модель для того, щоб признати, тобто чи визнати їхню роль важливу, так, тобто яку вони вносять індивідуально, власне, в опіку над пацієнтом і чому вони є потрібні. This is just to reinforce some of there are many myths about palliative care, and so this is just to say that palliative care does not necessarily mean someone is dying, and that palliative care can be part of ongoing early care in the course of someone's illness. Також дуже важливо наголосити, так, тобто, що паліативна допомога – це не є завжди допомога, яка надається тільки тому пацієнту, який помирає, так. Паліативна допомога може бути, власне, складовою ранньої опіки, та, з пацієнтом з важкою недугою. And palliative care is not meant to hasten or to delay death. І також метою надання паліативної допомоги не є пришвидшити, чи навпаки, так, тобто відтермінувати настання моменту смерті пацієнта. And pain relief is a core aspect of palliative care, but palliative care is not just about managing pain. І хоча, власне, лікування, тобто купування больового синдрому є, напевне, центральним і найважливішим аспектом надання паліативної допомоги, але однозначно він не є, паліативна допомога – це не лише про біль, тобто має значно більше складових в собі. So when should we think about getting the palliative care team involved? I think it depends on the illness, and for some diseases, having palliative care involved at the time of diagnosis may be very appropriate. Коли ж є, власне, цей добрий час, тобто для пацієнта, чи як визначити, власне, час, коли команда на надання паліативної допомоги має, власне, почати опікуватися тим чи іншим пацієнтом? Індивідуальний, направду, є підхід, але іноді, направду, власне, вже в момент після початкової оцінки стану пацієнта, так, тобто і розуміння складності перебігу того чи іншого захворювання, ми вже можемо думати про те, щоб заручитися підтримкою команди паліативної допомоги. And palliative care can be involved throughout the course of illness.
as it can help patients to comply with therapy by helping to manage side effects or promoting adherence. Також паліативна допомога, тобто спеціалісти паліативної допомоги можуть втручатися в будь-який момент, тобто чи в момент перебігу того чи іншого захворювання. Власне, тим самим можуть допомогти покращити толерантність, тобто запропонованої лікувальної схеми пацієнтів, зниживши ризик побічних ефектів або покращивши сприйняття, тобто чи толерування того чи іншого методу лікування. Palliative care is especially important when there are no longer effective disease-modifying therapies, and also after a patient's death to provide bereavement support for the family. Дуже важливо, тобто одразу, скажімо, звернутися за допомогою до паліативних, тобто до спеціалістів, які надають паліативну допомогу, тоді, коли ми вичерпали вже всі свої можливості, тобто з використання медичних засобів, тобто фармакологічних чи нефармакологічних, які можуть модифікувати ще в якийсь спосіб перебіг захворювання. Якщо їхня ефективність, скажімо, вже втрачає, тобто виснажує себе, це є час, власне, для того, щоб звернутися за паліативною допомогою. І вкрай важливо, тобто пам'ятати про те, що паліативна допомога потрібна буде пацієнтам після того, як пацієнт помирає, тобто після втрати родича, який, власне, боровся з недугою. This is the traditional model of how we think about disease-modifying therapy and palliative care, that they're very dichotomous and that there's an abrupt division between curative therapy and end-of-life care. Does that make sense? Sorry. Where is my audio? Can you hear? I apologize. Все чути. Can you hear me? I'm so sorry. Yes, I can hear you. Oh, okay. Can you? Sorry can for you that. hear me? Yeah. Sorry for that. Oh no, that's okay. So I heard kind of about the first phrases about disease-modifying therapy model, and sorry, Dr. Sara, if you can repeat, please. Yes, of course. So the traditional model is that there's a division between disease-modifying therapy and palliative care. So in the past, patients had to sort of choose between one or the other. На цьому слайді фактично є модель, тобто, яка представляє нам, тобто фактично зв'язок між паліативною допомогою, тобто та іншими методами, які можуть ще лікування, які можуть, власне, модифікувати перебіг захворювання. В минулому більше ця модель розглядалася як таке надання вибору пацієнта, тобто чи ми, власне, концентруємося виключно на терапії, яка модифікує перебіг захворювання, чи на паліативній допомозі. But what actually most patients and families want is a more blended model of care where you're integrating curative therapy and palliative care across the continuum. Але в більшість пацієнтів, вони хочуть, власне, мати модель, де, власне, поєднується паліативна допомога і, власне, з допомогою, яка спрямована на модифікацію, тобто чи на зміну, тобто перебігу, власне, захворювання. Тобто одна терапія поєднується з іншою. So what are some of the benefits? So palliative care can help to improve quality of life. It can increase patient and family satisfaction with their care. It can decrease healthcare costs, and some patients may actually live longer when palliative care is involved.
Отже, які ж в нас є переваги паліативної допомоги, так? Тобто, тобто ті плюси, чому ми повинні звернутися до неї? Перш за все, тому що вона дозволяє пацієнтам покращити якість життя. З іншого боку, ми маємо також краще сприйняття, більш таке зрозуміліше і реалістичне сприйняття пацієнтом свого стану, а також таке хороше позитивне сприйняття сім'єю стану пацієнта. Також це нам допомагає зменшити витрати, так, тобто на надання допомоги пацієнту. І, звичайно, іноді це навіть, в принципі, покращує якість і навіть тривалість життя пацієнту. This is a study that was published about 10 years ago or so that looked at patients with metastatic lung cancer. And these groups of patients were randomized to standard of care or saw palliative care physicians at the time of their diagnosis. А на цьому слайді я пропоную вашій увазі, тобто публікацію, так, тобто статтю, яка, власне, була присвячена наданню ранньої паліативної допомоги пацієнтам з метастатичним, так, тобто раком легень. Власне, було порівняння, так, тобто між групою пацієнтів, яким було дадано ранню паліативну допомогу, а також між групою пацієнтів, яким надавали стандартну допомогу. So the patients in the early palliative care group were found to have improvements in quality of life, were less depressed, and actually lived longer than the patients who were in the standard of care group. І що ж ви побачили, власне, на момент завершення того дослідження, що, власне, пацієнти, де була запроваджена принципи ранньої паліативної допомоги, так, тобто загальну опіку над пацієнтом, перш за все, ці пацієнти мали значно кращу якість життя, також вони жили довше, тобто тривалість життя була подовжена, і ці пацієнти мали значно менші прояви депресії. So, again, the palliative care works to think about treatment of symptoms, establish goals of care, psychosocial support, and then coordination of care across different sites. Отже, якщо ми говоримо про які наша головна ціль, тобто або головна ціль надання паліативної допомоги, тоді ми скоординовуємо перш за все свої зусилля на лікування симптомів, на визначення цілей, так, тобто нашої допомоги паліативної, які є, скажімо, можуть бути різнитися від пацієнта до пацієнта. Також психосоціальна підтримка, так, то пацієнта і сім'ї, і, власне, налагодження правильної координації, надання допомоги. These are very common symptoms that we see with in the patients, a palliative care population of patients. На даному слайді є перелік симптомів, тобто які найчастіше зустрічаються, так, тобто у пацієнтів, які потребують паліативної допомоги. If you allow, I'll just quickly translate them for the audience. Sure. Отже, серед них це є, власне, фізичні симптоми, такі як біль, делірії, порушення дихання, тобто диспноє, так, тобто нудота, блювота, закрепи, загальна слабкість, так. Тобто і є, власне, фізіологічні такі, тобто або, відповідно, психологічні, перепрошую, це, власне, депресія, так, тобто, чи надмірне хвилювання. Так. And this is data from a study that was done looking at patients at the end of their life. And I think it's important because it shows that cancer patients have significant pain, shortness of breath, and confusion at the end of their life, but so do patients with end-stage lung disease and end-stage heart disease. So it's not just cancer patients that are dealing with these types of symptoms. І коли, власне, проводили інше дослідження, щоб зрозуміти, в якій групі пацієнтів, так, тобто, скажімо, з важкими захворюваннями чи термінальними, так, тобто на термінальній стадії певних захворювань, переживають які симптоми, побачили, що, в принципі, так, пацієнти з онкопатологією, вони дійсно мають проблеми, так, тобто, про які ми говорили, тобто порушення стану свідомості, орієнтації, так, тобто
біль, диспної, так, тобто порушення дихання, але також і пацієнти, які, скажімо, страждали від хронічних захворювань серця, серцево-судинної системи, так, тобто у стадії декомпенсації чи хронічні захворювання гастроінтестинального тракту, так, тобто на термінальній стадії, вони також переживали всі ці симптоми. I think that when patients have an advanced illness, the physical symptoms can also impact their emotional state, but also their functional state. And so when patients are very symptomatic, they may not be able to work, they may not be able to provide for their family. And so that loss of function results in further increasing stress given economic stability and this loss of their role in their family and community. Чому, власне, так важливо, так? Тобто намагатися контролювати ці фізичні симптоми, про які ми згадували на попередньому слайді? Тому що пацієнт, який має постійну присутність тих чи інших скарг, тобто тих чи інших симптомів, перш за все страждає емоційно, а це, відповідно, впливає на його здатність функціонувати щодня, так? Тобто, власне, цей пацієнт не може продовжувати працювати, а це, відповідно, впливає і на його фінансовий, сказане, на благополуччя в сім'ї. Тому, власне, а це ще більше, так, тобто посилює згодом і депресію, так, тобто і інші проблеми, які можуть виникнути вторинно до цих труднощів. As palliative care providers, I think one of our responsibilities is to help patients better understand their prognosis. Частиною нашої роботи, тобто роботи спеціалістів, які займаються наданням паліативної допомоги, є допомога пацієнтові зрозуміти краще його прогноз. So patients often have multiple chronic illnesses and they may have multiple doctors involved in their care. And it can sometimes be very difficult for patients and families to understand what the trajectory of their illness is likely to be. Яскравий приклад тому це є пацієнт, який страждає тобто на кілька хронічних захворювань. Так, ним можуть опікуватися кілька спеціалістів, так, тобто прогноз щодо різних захворювань може бути різний, так, тобто кожен лікар, звичайно, акцентує увагу на тому захворюванні, яке він веде в даного чи іншого пацієнта. І, власне, наша роль як спеціалістів паліативної допомоги допомогти це все підсумувати, так, тобто і прояснити, власне, пацієнтові, так, тобто, який шлях, так, тобто його, власне, чекає у боротьбі з цими захворюваннями. So ideally, we would help synthesize the medical information for patients, because we know that patients who understand their life expectancy make different choices about their end of life care. Тобто, фактично, ми мусимо зробити синтез, так, тобто інформації медичної від різних спеціалістів, які опікуються цим пацієнтом, і донести цю інформацію коректно до пацієнта, тому що ми знаємо, що іноді пацієнти, це допомагає пацієнтам, скажімо, зробити правильний вибір, так, тобто щодо того, як вони проживуть цей відрізок, чи врешті-решт, як, власне, завершиться їх життєвий шлях. And again, the goal is to try to make sure that our treatment plan aligns with the patient's values. І дуже важливо переконатися в тому, що план лікувальний, так, тобто який ми визначили для пацієнта, відповідає його цінностям. I think that we want to make sure that we're educating the patient and the family about the options that may be available to them in the setting of a particular diagnosis and prognosis. Тобто ми, як спеціалісти, повинні розказати, так, тобто пацієнтам, або провести свого роду таку освітню, пізнавальну розмову з пацієнтом та сім'єю
про ті опції, так, тобто, які існують у плані, скажімо, надання там допомоги, так, в контексті залежно від того, з яким захворюванням пацієнт бореться, і також щодо того, скажімо, яким шляхом, і порадитися з ними і прийняти спільне рішення щодо того, яким шляхом іти далі. We want to be able to help patients and families balance the risks and benefits of different options that might be available to them. І, власне, якщо у нас є кілька опцій, тобто яким шляхом ми можемо піти далі у веденні пацієнта, ми хочемо переконатися, що і сім'я, і сам хворий розуміють, тобто переваги та недоліки кожної із опцій, яку ми пропонуємо перед тим, як вони зроблять свій вибір. This is an excerpt from a document called the Serious Illness Communication Guide. Це є, власне, уривок з документу, який називається, так якби, гайдлайни, так, тобто для спілкування з, скажімо, з пацієнтом, з хворим, які страждають на серйозні захворювання. And this guide is available on the internet now, available to everybody, and was modeled after surgical checklists that are used in the operating room. Власне, зараз онлайн цей опитувальник є вже доступний, так, тобто для кожного, і часто його, власне, подають навіть пацієнтам паралельно з опитувальниками, які пропонують хірурги, скажімо, при підготовці до оперативного втручання. So it's a list of questions that can give doctors a roadmap to asking sort of difficult questions and to guiding these discussions because they're not easy to have with our patients. Цей опитувальник чи цей гайдлайн, тобто для розмов, може бути таким свого роду порадником для лікарів, які готують себе до важкої розмови, тобто з пацієнтом про захворювання, тобто перебіг захворювання чи прогноз. Часом є дуже нелегко сформулювати певні запитання, так, тобто чи власне спланувати свою розмову. І, власне, ці запитання є скеровані на те, щоб допомогти лікарю підібрати правильні слова для розмови. So this acknowledges that we may not be able to cure a patient or to make a particular disease go away, but helps to establish what they would want if things were to change, if their illness were to worsen, so that we know what's most important to them. Цей опитувальник перш за все націлений на те, щоб зрозуміти ставлення пацієнта, так, тобто до, скажімо, тої можливості, скажімо, коли, якщо, скажімо, в якийсь момент може бути погіршення стану їхнього перебігу захворювання, так, тобто яке ж, власне, ставлення, які очікування пацієнта, якщо дійсно ми будемо бачити якісь погіршення, так, тобто в перебігу того чи іншого захворювання. Okay. The next piece of this is psychosocial support. Studies have shown that depression is very prevalent in terminal illness and often undertreated. Також хочу наголосити, що в плані психологічної, так, тобто чи соціальної підтримки, депресія, так, тобто виходить, напевне, на одне з таких провідних місць, так, то і вона є присутня в більшості пацієнтів, які, власне, страждають від таких важких недуг, і особливо яскраво себе дійсно проявляє на більш таких термінальних стадіях перебігу захворювання. And untreated depression is associated with decreased functional capacity, poor quality of life, and desire for a hastened death. І, власне, якщо проігнорувати ці симптоми депресії, так, то очевидно, тим самим, як уже показано в дослідженнях, тобто ми маємо всі шанси і погіршити і функціональні здатності пацієнта на тому чи іншому етапі перебігу захворювання, так, тобто і, власне, його якість життя, і, власне, пришвидшити момент настання смерті. But patients with advanced illness are just as likely as other patients to benefit from antidepressants, from psychotherapy and counseling as other populations. Так, і, власне,
також хочу наголосити на тому, що пацієнти, власне, з такими важкими захворюваннями, так само як пацієнти, скажімо, з іншими групами захворювань, якщо в них є симптоми депресії, вони будуть мати таку ж користь, так, тобто і позитив, якщо у них буде вчасне надане консультування, так, психологом щодо депресії, чи призначені відповідно антидепресанти, так, тобто медикаментозна корекція цих симптомів. There's also data that shows that most patients want their healthcare professionals to ask them about their spiritual or religious beliefs if they are seriously ill. Із досліджень, так, тобто проведених, власне, в сфері паліативної допомоги, побачили, що більшість пацієнтів має бажання, так, або хотіли б, щоб їх, власне, їхні лікарі, так, тобто чи опікуни запитали, так, тобто про їхні релігійні, так, тобто віровизнання, чи про їхній емоційний та духовний стан. Тому що це є для них, власне, важливо. And so helping connect patients with members of their faith community can help dying patients prepare for death. Дуже часто, власне, налагодження зв'язку, так, тобто духовного особливо зв'язку такого, тобто між пацієнтом та членами релігійної громади допомагає, власне, пацієнту набагато краще приготувати себе, скажімо так, тобто до смерті. And lastly, the palliative care team often will provide bereavement support for family members after their loved one has passed away, to check in on them and see if they need any additional therapy or counseling. І, власне, слід наголосити на тому, що паліативна допомога потрібна також сім'ї, так, тобто особливо така підтримка сім'ї, так, тобто на етапі, коли, власне, вони втрачають близьку людину. Тут спеціалісти паліативної допомоги повинні, власне, поопікуватися над забезпеченням цієї підтримки членам сім'ї після втрати. One of the challenges of caring for patients in a large healthcare system is that coordination of care can be very difficult. Однією з труднощів, так, тобто однією з проблем, які можуть виникати на шляху організації паліативної допомоги, це є координація надання допомоги між різними спеціалістами, так, тобто які залучені до опіки над пацієнтом. And so we stress trying to improve communication between teams, especially around transitions of care. So if someone's going home from the hospital or needs to go home with visiting nurses at home, those pieces of the transmitting information around discharges and transitions in care is incredibly important so that patients feel well cared for. І, власне, завданням спеціалістів з надання паліативної допомоги є налагодити, так, тобто цю співпрацю і комунікацію між спеціалістами, так, тобто різних сфер для того, щоб забезпечити, власне, добру якість надання допомоги. Зокрема, це є важливо на етапі трансферу пацієнта, так, тобто, скажімо, з лікарні додому, так, тобто особливо під нагляд медсестри, тобто яка його відвідуватиме вдома, тобто під нагляд сім'ї. Дуже важливо, власне, щоб на етапі трансферу були забезпечені, скажімо, всі необхідні потреби пацієнту, і щоб він не відчував, щоб цей перехід не був стресовим. Other topics that also come up as we're helping patients and families to plan for next steps in their care are financial concerns, because it can be very expensive if someone is living with a serious illness for a long time. Серед інших труднощів та проблем, так, тобто якими часто стикається сім'я пацієнта з важкою недугою, це є, власне, фінансові проблеми. Адже ми розуміємо, що іноді паліативна допомога чи засоби, які необхідні пацієнту для підтримання його життя, так, тобто і підтримання доброї якості життя, є дороговартісними. We often talk about the need for additional tests. So does a person need another scan? Do they need another set of blood work?
and how will that information change what we do next or our recommendations for how to best care for them? Часто ми обговорюємо потребу чи необхідність в проведенні, перепрошую, і додаткових діагностичних, скажімо так, тестів чи процедур, тому що такі запитання часто виникають, можливо, ще щось упущено, ще щось недопроведено, так. Часто ми просто намагаємося ці речі проговорити і особливо зрозуміти, чи результати тих чи інших додатково проведених обстежень якось вплинуть, так, тобто на тактику нашого лікування та ведення пацієнта. And I think one other critical piece when thinking about how to best care for patients and families is recognizing the burden that caregivers are under. So that as the primary caregivers are at risk for depression and their own mental health challenges as they care for a loved one over a long period of time. І дуже важливо розуміти, так, і усвідомлювати весь тягар, який лягає на плечі опікунів, тобто родичів, так, то членів сім'ї, які в першу чергу будуть опікуватися, чи мають, так, тобто, чи опікуватися пацієнтом, і розділити, власне, цей тягар, чи знайти способи полегшити його. I want to shift to talk a little bit more about pain, but I wonder if we should pause here just to see if there are any questions or comments thus far. Я б хотіла тепер перейти, власне, до розмови про біль, але хотіла би запитати, чи на цьому етапі, можливо, є якісь коментарі чи запитання від колег, послухають нас. Пані Сара, пані Олю, я бачила у чаті запитання такого характеру, чи може відвідувати паліативного хворого декілька мобільних бригад різних установ? Ну, от, власне, це те, що питання, яке виникло ще на початку розмови. There was one question in the chat, whether, I guess, different medical teams from different hospitals or clinics can actually visit the same patient. So that's a good question. If the patient is at home and the different teams have the ability to do home visits, then yes. I think if a patient is coming into the hospital or into the clinic, that's a little easier because certainly they can see different providers when they're there. But I think it depends on if someone is not able to come into the clinic about the resources in the community, if providers are able to go to them. Дякую за запитання. Питання, звичайно, дуже цікаве. І хочу сказати, звичайно, що якщо пацієнт є вдома і є така можливість, так, тобто мобільних бригад з різних клінік відвідувати пацієнта, чому ні? Звичайно, що це дійсно є трошки витратно, фінансово і, можливо, складніше зорганізувати, тому, в принципі, якщо пацієнт може бути в лікарні або приїхати в лікарню на певний час, то завжди варто скористатися тою можливістю організувати різні візити різних, скажімо, спеціалістів на місці, тобто в лікарні. Але якщо є така можливість, то можна і організувати це вдома. With COVID, we have seen more palliative care providers doing virtual visits, which is sometimes helpful for patients and families who can't leave home to come into the hospital. ковід, в принципі, також дещо, тобто змінив нашу практику консультувань хворого та пацієнта, тобто почали використовувати онлайн-консультації таких пацієнтів і сімей, особливо, власне, тих, хто не зміг тих чи інших, чи не може з тих чи інших причин приїхати до лікарні. Although I do think there are times when a doctor or a nurse really needs to be present, physically present at the bedside to assess what's going on, especially if a patient's having very complicated symptom issues. Але, звичайно, тобто є
не за такі моменти, які, скажімо, є незамінними щодо присутності лікаря та медсестри фізично біля пацієнта, особливо, тобто, коли є розвиток якихось певних ускладнень чи неконтрольованої симптоматики, тоді, звісно, єдиний спосіб – це фізично відвідати пацієнта. Does that answer the question, do you think? Більше запитань немає, це поки що одне було в чаті, тому ми можемо рухатися далі. I think we can move. Yes, thank you for your answer. I think it was a complete answer, and I guess we can move forward. Okay. So I wanted to focus a little bit more on pain management, although, like I said before, this is a very broad topic, so this is really a brief overview. Як я вже згадувала раніше, тобто поговоримо про біль, але, звичайно, сама тема дуже обширена, тому лише головні моменти. So in 2015, the Lancet Commission published findings that demonstrated that there was dramatic inequities in availability of access to opioids, morphine and other opioids, between rich countries and poorer countries. Комісія Lancet, тобто у 2015 році, власне, опублікували такий репорт, де повідомили про те, що є надзвичайно, тобто велика різниця власне, в доступі, тобто до морфіну, тобто до інших опіоїдних аналгетиків у країнах багатих економічно, та в країнах бідніших, тобто або ті, що розвиваються. So the numbers are very surprising, but so 70% of the morphine that's consumed in the whole world is consumed by just 4 countries: the US, Canada, the UK, and Australia. Цифри були направду вражаючі, так як за їхнім дослідженням 70% всіх опіоїдів, тобто які вживалися на той час у світі, використовували, були призначені власне фахівцями в Сполучених Штатах, Канаді, Великобританії та Австралії. This map is also, I think, very helpful in thinking about how unequally the use of pain medications is across the world. Ця карта також є доволі допоміжною для того, щоб зрозуміти, наскільки неоднозначно і нерівнозначно використовується морфін та опіоїди, тобто у світі. So the International Narcotics Control Board every year publishes the amount of opioids that are utilized in a country on an annual basis, which they calculate as sort of per capita usage. So in 2020, Ukraine reported use of basically 1 milligram of morphine per person annually. Фактично щороку, тобто публікуються дані по використанню, тобто морфіну в тій чи іншій країні в міліграмах на особу. Колеги, я попрошу вимкнути мікрофон. Хто? Воно тільки один розділ пройшло, а далі не пускає. Зараз, секундочку, я вимикаю. Apologize. Отже, власне, публікується дослідження по тому, скільки морфіну вживають на особу щорічно у тій чи іншій країні. За даними 2020 року в Україні на особу, тобто використовувалося приблизно 1 міліграм морфіну. And so for comparison, in the United States, the number was 40 milligrams per person annually. Якщо ми порівняємо, скажімо, дані України та дані Сполучених Штатів Америки, то у нас 1 міліграм на особу, в Сполучених Штатах 40 міліграм на особу у 2020 році. So clearly a dramatic difference in the availability of pain medications on a population level. Тобто бачимо, наскільки така велика різниця, тобто в доступності і використанні медикаментів, тобто анальгетиків. And the WHO has started to publish essential medication lists, and they developed
an essential list of pain medications for palliative care patients. And the goal of this list is to use it as an advocacy tool to help promote better access to these drugs where availability may be currently limited. Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала перелік так званих есенціальних, так, тобто або важливих анальгетиків, так, тобто протибольових медикаментів, і наголосила, в принципі, на важливості, так, тобто доступу до них в тому чи іншому суспільстві, тій чи іншій країні. Власне, як ви бачите, колеги, тут є аспірин, ібупрофен, парацетамол, диклофенак, трамадол, кодеїн, морфін, метадон та фентаніл. So pain is incredibly common. It's very common in cancer patients who I deal with every day, but also very common in heart failure, lung disease, and renal failure. Біль, так, тобто як симптом, фактично присутній дуже часто у пацієнтів з онкопатологією, зокрема 70-90% пацієнтів, так, тобто скаржаться на біль. Але також великої частки пацієнтів, які страждають, скажімо, від хронічних важких захворювань серцево-судинної системи чи хвороб легеневої, та, тобто легеневих чи, власне, термінальних стадій захворювань нирок хронічних, також біль присутній. And we know that that has significant consequences on mood, quality of life, on families, as well as on the healthcare system as a whole. І ми розуміємо, що, власне, неконтрольованість цього симптому, тобто або саме болю, має свій негативний вплив, тобто на здатність пацієнта функціонувати, на його настрій, на його якість життя, визначний вплив на, власне, членів сім'ї, які опікуються і присутні біля пацієнта, ну і взагалі на систему охорони здоров'я на загал. And going back to Cicely Saunders, she described this concept of total pain. So this is recognizing the physical pain is one element of total pain, but that we really have to attend to all elements in order to be effective. І, власне, концепція, існує така так звана концепція тотального болю, яка, власне, була запропонована і впроваджена засновницею першого хоспісу. Вона наголосила, власне, говорячи про так званий тотальний біль або увесь біль, так, тобто на тому, що фізичний біль є лише однією складовою цього болю, тобто і соціальна та емоційна складова є вкрай важливими складовими. So when we're thinking about physical pain, we're often utilizing pain medications that are opioid-based as well as non-opioids. Якщо ми думаємо, власне, про медикаментозний, так, тобто медикаментозні анальгетики, так, то ми їх згрубше поділяємо, так, тобто на опіоїдні анальгетики та неопіоїдні анальгетики. There also may be a role for additional therapies. So sometimes interventional therapies like nerve blocks or epidurals. Є також, але важливу роль відіграють, власне, в купіруванні болю і нефармакологічні підходи, зокрема, наприклад, методи інтервенційної медицини, як епідуральна анестезія, скажімо, чи нейромізові блокади. There may also be a role for surgery or physical therapy in improving pain. Свою роль також тут відіграє хірургічні підходи, так, тобто чи фізіотерапія. And attending to depression and mood issues, because when depression is poorly controlled, pain symptoms can be worse. І, звичайно, скажімо так, консультація психолога з приводу, наприклад, депресії, так, тобто чи розладів, скажімо, емоційної сфери. Бо ми знаємо, що якщо ці речі є неконтрольовані, то, відповідно, вони будуть погіршувати больові відчуття. These are some of the common medications that we might utilize to help manage pain. На цьому слайді представлені найбільш широко вживані медикаменти, так, які ми використовуємо в боротьбі з болем. So
NSAIDs like ibuprofen and acetaminophen are often the first approach when someone's reporting pain. Нестероїдні протизапальні препарати, зокрема ібупрофен, а також ацетамінофен, так, тобто або парацетамол, часто є препаратами першої лінії, які ми призначаємо у боротьбі з больовим синдромом. And opioids are often utilized next for very severe pain. Опіоїдні анальгетики приходять на зміну неопіоїдним у випадку, якщо перші себе вичерпують. And then we often consider addition of what we call adjuvant analgesics. These can often be very helpful, especially if someone has neuropathic pain. І є група так званих адювантних анальгетиків, тобто які ми використовуємо в додаток до перших двох груп, особливо у пацієнтів, які мають так звану тобто невралгію, тобто або невропатичні болі. This is the WHO analgesic ladder, which emphasizes utilizing non-opioid pain medications initially, and then escalating as needed, incorporating opioids as pain progresses to more moderate and severe. І це так звана драбинка, тобто яка запропонована, або драбинна модель, запропонована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, яка, власне, наголошує на тому, що починаємо ми з неопіоїдних анальгетиків, і як хвороба прогресує, так, тобто і посилюються больові відчуття, тоді ми маємо право, власне, рухатися вже до опіоїдних анальгетиків в поєднанні з неопіоїдними чи адювантними засобами. This is talking a little bit about how classifying pain can help us to guide therapies. На цьому слайді представлена, власне, важливість концепції класифікації, так, тобто болю, тому що іноді, прокласифікувавши правильно біль, це нам допомагає, власне, визначитись, яку тактику прийняти у боротьбі з цим болем. So somatic nociceptive pain is often described as aching, dull or sharp, maybe worse with movement. Отже, наприклад, соматичний нociceptivний біль, тобто може дійсно описуватися як гострий чи такий тупий біль, і тобто який часто локалізований, фокальний, який часто погіршується руховою активністю. It tends to be well localized, for example, pain in a bone. Так, тобто зазвичай він доволі добре локалізований, наприклад, там, скажімо, біль в певній кісті, так. And then there's visceral nociceptive pain, which is described as more diffuse and cramping, radiating, but harder to localize. І є також інший вид нociceptivного болю, це так званий вісцеральний біль, який, на відміну від соматичного, який є більш локалізований, є вже більш дифузним, тобто він поширюється, тобто на більші ділянки, тобто тіла, а, власне, важче його локалізувати. Прикладом, наприклад, можуть бути спазми, тобто спазмові. This might be pain we see with bowel obstruction or with liver capsule stretch if somebody had a lot of disease in their liver. Прикладом таких вісцеральних нociceptivних болів можуть бути болі, скажімо, називається про непрохідності кишківника, або, скажімо, коли ми маємо значне збільшення печінки, тобто болі від перерозтягнення печінкової капсули. And both of these types of pain generally tend to respond to opioids as well as non-opioid analgesics. І з практики скажу, що обидва види нociceptivного болю, соматичний та вісцеральний, добре відповідають як на неопіоїдні, так і опіоїдні анальгетики. Neuropathic pain tends to have a different quality. Patients will describe it as burning or electrical sensations, pins and needles. На відміну від nociceptivного, колеги, в кого вімкнений мікрофон, попросимо виключити його.
Але нейропатичний біль, на відміну від носицептивного, характеризується відчуттям такого коптію, можливо, так, тобто відчуття ніби проходження електричного струму, часто його описує як таке, як голкове поколювання, так? And it's thought to arise by abnormal somatosensory processing in the central nervous system, particularly in the dorsal horn of the spinal cord. І, власне, часто, так, тобто біль, власне, виникає, так, тобто на рівні центральної нервової системи, особливо дорсальної частини, так, тобто спинного мозку. And this type of pain can be a little bit more challenging to treat. It does not always respond in the same way to opioid pain medications. І, власне, цей вид болю доволі часто складно контролювати чи лікувати, адже він відповідає гірше, так, тобто чи лише частково на опіоїдні енергетики. I'm going to skip through a few slides here just in the interest of time. Пропустимо кілька слайдів через те, що в нас обмежений лімітований час. So when we are considering prescribing an opioid, there are a few issues to consider. Whether or not a patient has taken strong pain medications in the past and what side effects they had with them. Перш ніж призначити опіоїдні анальгетики пацієнту, дуже важливо врахувати кілька речей. Від пацієнта, а також дані анамнезу, чи, власне, пацієнт приймав уже в минулому сильні противольові препарати, і яка була реакція на ці препарати. And we want to know what their kidney and liver function are and what other medications they're taking. Також ми хочемо оцінити функцію нирок, печінки, а також знати ті ліки, які вони приймають в паралель до цього. We need to be careful about using morphine in the setting of chronic kidney disease and recognizing that these patients are at increased risk of side effects, including delirium and sedation. And so we usually recommend using very low doses or longer dosing intervals. Зокрема, морфін, якщо його призначати пацієнтам з хронічними нирковими захворюваннями, то ми повинні пам'ятати, так, тобто, що потрібно тут модифікувати дозу, або призначати, скажімо, починати з досить низьких доз, чи збільшувати інтервали, тобто між введеннями даного препарату, адже пацієнти можуть мати такі побічні ефекти, як делірії, так, тобто перебувати в стані, скажімо, седації, так, надмірної. And hydromorphone and fentanyl are the preferred opioids for patients that have renal failure. So, fentanyl and Hydromorphone, тобто гідроморфін чи морфон, перепрошую, якщо я не зовсім добре формулюю назву препарату, і фентаніл, власне, є препаратами вибору у лікуванні болю, так, тобто з термінальними захворюваннями, важкими захворюваннями чи у пацієнтів з хронічними власними недугами нирок. I want to be mindful of time. I think we just have 5 minutes left. I have a few more slides, but which I can share with the group. I'm happy to send them to the organizers afterwards so people can look at them. But I want to make sure if there's any questions or comments that we have a time for that too. Власне, доктор Сара каже, що у неї є, звичайно, ще кілька слайдів презентації, якими вона радо поділиться з групою, але враховуючи, що в нас обмежений час, то вона хоче впевнитися, що вона відповість на запитання, якщо такі є, тобто від учасників. Тому радо поділиться для самоопрацювання і дасть час на запитання або на вибір слухачів. Колеги, колежанки, дивіться, я, власне, у чаті нових запитань не бачу, тому ми можемо зараз голосом. Якщо є запитання, шановні учасники, учасниці, будь ласка, задайте запитання пані Сарі.
І якраз зараз час, місце і простір для того, щоб почути її експертну думку чи відповідь на ваші кейси, випадки з практики, ну, власне, на ті запитання, які виникли в процесі от того, що ви чули зараз. Прошу, будь ласка. Чи можу я задати запитання, якщо ви дозволите? Так, звісно, пані Олю, ну чого ж ні? Ви ж така сама учасниця, як і кожна з нас, тільки ще з більшою місією. Прошу. Dr. Saras, thank you for your lecture. I just have a question about the concept of developing dependency on opioids, because I know this is often discussed a lot in the community and in different hospitals and clinical teams. What's your opinion? I mean, on this, do you often see that there is a need to increase the dose because the patients develop some kind of a dependency on morphine? Yeah, so that's a good question. I think when we prescribe opioid pain medications, the fear is always about creating dependency or the risk of addiction. So that's a very common worry, I think, among all providers. Я, власне, запитала про формування, скажімо, залежності, так, тобто від опіоїдів, скажімо, наскільки часто це зустрічається в практиці. І, власне, доктор Сара підтверджує, що досить часто, тобто це є одним з таких важливих питань до обговорення. I think it can be hard to distinguish between dependency and addiction. And so I think if somebody is on opioids for a long time, they will be dependent on them. If you stop them abruptly, they will withdraw. Yeah. That doesn't necessarily mean that they're addicted. I see. Власне, тільки треба розуміти, що є просто різниця, тобто між залежністю, тобто від препарату, і звиканням, так, тобто до нього. Звичайно, що якщо хтось перебуває тривало на опіоїдах, що якщо ми раптово їх зупинимо, то очевидно, що будуть всі симптоми відміни присутні, так, тобто, але це не означає, що у них вже виникло звикання, просто це моменти раптової відміни препарату. I think, and we try to reassess patients as their disease progresses. They may have an increasing need for more pain medication. If they're having more, say, in my patients have more cancer-related pain, they might need higher doses over time. Але, звичайно, і сам перебіг захворювання, тобто може вимагати підвищення доз анальгетиків, скажімо, пацієнти з раковими захворюваннями. Тому час від часу ми зробимо повторну оцінку їхнього стану і вирішуємо тоді щодо потреби в корекції дози анальгетиків. But we also monitor for aberrant behavior. So, for example, patients asking to fill their prescription early or losing their prescription and needing another one. There are certain behaviors that are more typical in patients with opioid use disorder or addiction problems. Але якщо дуже важлива річ, за якою ми пильнуємо для того, щоб, власне, зрозуміти, так, тобто, чи часом у пацієнта не формується так звана така залежність міжнаркотичного характеру до опіоїдів, це спостереження дуже чітке за їхньою поведінкою. Ми дуже строго слідкуємо за тим часом, коли вони, наприклад, просять повторний рецепт на медикаменти, або, скажімо, за тою частотою, коли за випадками, наприклад, коли вони звертаються до лікарні, буцімто вони загубили рецепт і потребують новий. Тобто, якщо ми бачимо, що, власне, такі випадки, тобто, то ми починаємо розуміти, що розвивається, власне, така більш психологічна залежність від препарату. Okay. Well, thank you. Thank you so much. Пані Олю, пані Сара, я не бачу зараз питань у чаті, аби озвучити, тобто не додалися, напевно, досить вичерпно і
інформативно звучала доповідь, звучав виступ пані Сари. Так, звичайно, якщо голосом, прошу. Якщо можна, прямо по досвіду вашої країни, як часто ви контролюєте показники крові пацієнта паліативного, який отримує знеболення? Дякую. Я глибоко перепрошую, пані, а можете представитися? Буду добре познайомитися з вами. Борисенко Наталія, сімейний лікар, місто Буча. Дякую щиро. Пані Наталю, і ви маєте на увазі біохімічні, загальнобіохімічні показники? Так, чи це по потребам, чи є якийсь в них теж план, як часто вони мають це контролювати? Чи тільки виключно, коли лікар вважає, що потрібно проконтролювати? Окей, дякую вам. So there is another question about how often you control biochemical blood work in patients who are on opioids, let's say. Do you have this as a tradition, or certain maybe, you know, blood work should be done, you know, as a schedule goes, or it's really individually? And do you, is this like a screen for other drugs? Like we can do a blood test that looks to see if they're taking other pain medicines, or is this like looking at liver function, kidney function? Yeah. I think as I re-asked the details, it's more about like liver, kidney function. Question. Okay. You know, I usually I check a lot of labs because I give chemotherapy. Yeah. But I think if you have patients on these medicines, checking labs every month or two, you know, especially if their disease is progressing, because they may, if they're getting sicker, like they may develop renal failure over time. So if they're very stable, that's one thing, but if things are changing, I would check the labs more frequently. Звичайно, тут доктор Сара ділиться тим, що такий досить індивідуальний підхід. Звичайно, вона як онколог, та через те, що пацієнти також приймають хіміотерапію, аналізи проводяться дуже часто. У пацієнтів, які більш стабільні, можливо, так нема потреби так настільки часто, можливо, раз на місяць чи два, а то й рідше, якщо, скажімо, дійсно стан відносно стабільний на даний інтервал часу. Але якщо хвороба прогресує, то тоді ми можемо частіше, ніж раз на місяць перевіряти біохімічні показники, тому що, власне, на термінальних стадіях вони дуже часто йдуть, власне, печінкову чи ниркову недостатність. Тому, насправді, такий більш індивідуальний підхід до пацієнта. Дякую. Дякуємо, пані Саро, пані Оля. Можна запитання? Місто Львів, лікар Соломчак Ірина. Яке лікування анемії у онкохворих? Дякую. So there is a question about treating anemia in patients who suffer from oncological diseases. So whether to treat it with medication or to treat it at all? Yes, it's like a very general question. Okay. So in my patients, if somebody is anemic and I can treat it. So if they have iron deficiency or B12 deficiency, then I will try to correct those things, even if they're on chemotherapy. Mm-hmm. Also, try to clarify, I guess, if there is something that you can change. Yeah, I don't know if she means treatment with something like an erythropoietin stimulating agent. I'm not sure if that's the question. Пані Ірино, можливо, ви ще уточните своє запитання, але перша відповідь на запитання є такою, що якщо, звичайно, це є анемія, так, тобто внаслідок дефіциту вітаміну 12, фолієводефіцитна чи залізодефіцитна, то очевидно, що ці речі коригуються. Чи ви маєте на увазі, можливо, використання там еритропоетину, скажімо, якщо ми маємо нормохромну нормоцитарну анемію, якщо ви можете уточнити тоді це питання? Так, я маю на увазі, чи крім препаратів заліза і фолієвої кислоти, чи можна робити еритропоетин чи переливання крові таким пацієнтам? Дякую. Okay, so yes, the question is also on whether like erythropoietin or blood transfusion, you know, can be used and
If yes, then in what circumstances, I guess? So in our practice, we don't use erythropoietin that often, at least in solid tumor patients. I think the practice is a little bit different in the hematologic malignancies groups. But we do use blood transfusions periodically if necessary. Скажімо, в сфері онкології, тобто, зокрема, у пацієнтів із солідними пухлинами, еритропоетин вкрай рідко використовують у практиці, але трансфузія, тобто крові, так, тобто переливання крові, так, час від часу використовують. Дякую. I'm curious, do they use erythropoietin a lot for cancer patients? Доктор Шлатер питає, чи з вашого досвіду, так, я так думаю, до пані Ірини, чи взагалі до колег запитання, чи часто використовується в нас еритропоетин в пацієнтах з онкопатологією? Ну, я в своїй практиці не використовувала. So, I mean, the answer from the colleague who actually formulated this question is actually that not really. Yeah, I mean, there's been some data that shows that there's more adverse effects for patients like on chemotherapy that are getting erythropoietin, like more risk of blood clots. And it showed like decrease in survival actually. So that, I think that's sort of why it fell out of favor in the last 10 years or so. Доктор Сара коментує те, що були проведені дослідження, власне, про використання еритропоетину у пацієнтів з онкопатології, які перебувають на хіміотерапії. І, власне, було показано підвищений ризик тромбування, так, тобто ускладнень тромбозів у даної категорії пацієнтів, а відповідно скорочення тривалості життя. Власне, напевне, це є одним з таких вагомих аргументів, чому в своїй практиці, власне, доктор Сара не використовує так широко еритропоетин. Thank you, Dr. Sarah. Дякуємо. Я так розумію, що так, тут ви узгодили відповідь на питання. Тут є ще одне запитання в чаті від пана Михайла. Як часто ви відвідуєте хворого вдома і як часто спілкуєтеся в телефонному зв'язку впродовж місяця? There is one more question in our chat from Dr. Mikhailo. I think the question is how often you visit your patient at home and how often you talk to the patient online during the months, during 1 month period. I think it depends a lot on what's going on with the patient. So if things are very stable and nothing's changing, I think it may be possible to do more visits online. And I think you know, we often interface with a home hospice team, which can go to the nurses can go to the house and make an assessment and then call us, so that if something happens acutely, the nurse will assess the patient and we can talk to them and then we can make a change in the medication without having the patient come in. So it really depends on sort of what the situation is and what the needs of the patient are. Тут, направду, є індивідуальний підхід, залежить, направду, від ситуації, так, тобто, чи стану, в якому буває пацієнт, але дуже часто, власне, лікарі комунікують з командою. Давай. Ось вімкнений мікрофон, так. Секундочку. І власне, дякую. То, власне, лікарі намагаються комунікувати з командою з хоспісу, спеціалістів із хоспісу, зокрема з медичними сестрами, які частіше навідуються до пацієнта, щоб вчасно розпізнати те чи інше ускладнення, ту чи іншу гостру ситуацію, невідкладний стан, і, власне, скоригувати. Так? Тобто на місці
якщо вже, скажімо, стан потребує госпіталізації, тоді пацієнт госпіталізується. Тобто в основному навідуються, я так розумію, тобто медичні сестри хоспісів до пацієнта, контролюючи стан. Сподіваємося, що пан Михайло почув відповідь. Чи є ще коментар від Сари? Якщо ні, то будемо тоді, друзі, подруги, переходити, напевно, до завершення. Я нагадаю, що сьогодні ми проводимо вебінар, власне, і ще триває, і рухаємо до завершення. Вебінар на тему паліативу, де досвідом ділилася наша колега, партнерка Сара Сласер, американська лікарка із, ну, скажімо так, яка представляє один із клінічно-наукових центрів Гарвардської медичної школи, за що ми їй дуже вдячні. І, пані Саро, якщо маєте кілька слів на завершення, прошу, якраз зараз є нагода їх сказати. So I think we ran out the questions from the audience, and at the end of our meeting, we would just we would like to sincerely tell thank you for a chance to have this hour or more than an hour of communication with you, Dr. Sara, and we really appreciate your time and sharing your experience with us. Maybe you have some final words for us or advices. Yeah. I just want to say thank you for inviting me to speak today. I want to also acknowledge that you guys are doing incredibly hard work during a really difficult time in your country, and that your patients are very lucky to have you caring for them. Доктор Сара, хочу подякувати, власне, за те, що за запрошення, так, бути спікером в часі сьогоднішнього вебінару. Також хочу подякувати нам за те, що ми в таких важких умовах, так, тобто як команда колеги, де надаємо допомогу нашим пацієнтам і стараємося це робити на доброму рівні. Дякуємо щиро також всім учасникам і учасницям, які доєдналися і були цей час з нами. Я перепрошую за музичний фон, який навколо мене, бо теж через відключення електроенергії і зв'язку працюю в публічному місці. Нашу сьогоднішню зустріч перекладала, люб'язно на це погодилася на волонтерських засадах. Наша партнерка і подруга, тепер вже можу говорити точно, проєкту «Твій сімейний лікар», пані Ольга Пічківська, неврологиня, яка практикує у Львівській медичній дитячій обласній клінічній лікарні. Пані Олю, щиро вам дякуємо за те, що були з нами. Друзі, також хочу сказати про те, що це сьогодні у нас третя зустріч, яку ми проводили для обміну досвіду між американськими і українськими лікарями у партнерстві із із глобальним альянсом медичних знань. І сподіваємося, що це третя, але далеко не остання така зустріч. Тож слідкуйте за нашими анонсами і точно знаю, що буде попереду ще дуже багато всього цікавого. Thank you again, Dr. Sara. This is our third meeting, organized by the Global Alliance of Medical Knowledge, and we hope that this is not the last. And I guess you mentioned that you will be able to share some slides with us, right? Yes, I'll send them to Oli. Yeah, дякую. І доктор Сара, власне, поділиться слайдами сьогоднішньої презентації з нами. Будемо щиро вдячні. І обов'язково, власне, презентацію надішлемо у зворотньому листі для всіх, хто і був сьогодні з нами тут наживо, ці годину 44 хвилини, і для тих, хто зареєструвалися, але не змогли доєднатися до зустрічі. Тож обов'язково чекайте від нас листа із зворотніми матеріалами про цей вебінар. І ще раз щиро дякуємо, так, і приймаємо подяки від вас. У чаті вони сипляться. Спасибі, друзі, тримаємося на зв'язку. Все буде Україна. Щиро дякую, пані Оксано. Thank you, Dr. Sara, again. Have a good rest of the day. Thank you so much. Дякую. Bye-bye. Bye.